схема надходження повідомлення приблизно така ж сама, як і в попередніх випадках, але електронна адреса, електронна скринька, з якої було відправлено це повідомлення, інша, ніж в попередніх випадках. На даний час заходи встановлення авторів цього повідомлення тривають. Ще раз повторюю, що вони надійшли з електронних адрес, тобто встановлюються IP-адреса безпосередньо, з яких були здійснені повідомлення, де вони знаходяться і так далі.